Dzień dobry. Będę mówił po polsku, ale mam nadzieję, że potrafimy zrozumieć się nawzajem. I na początku kilka ważnych uwag. Uważam, że pomogą one lepiej zrozumieć kontekst zjawisk, o których chciałbym powiedzieć. Pierwsza ważna uwaga, mimo okresu wolności, a także stosunkowej wolności na początku i końcu lat 90. w Rosji nie powstało profesjonalne środowisko dziennikarzy. Oznacza to brak solidarności, grupowej odpowiedzialności poza ramami korporacji. Старі організації заводові не сповняють ролі охоронної вобіць прав дженікажі. Не стали ще вони опартом на авторитетчій плащизну, дискусійну, служанцю омавянню проблемів заводових. Фактично, те організації стали ще структурами бюрократичними, які діяють самі для себе. Клубами емірітів, які зналежили для себе тепле і спокійне місце. Їх учасництво в розв'язуванні справ заводових ограничується до коротких освячень, на які не звертають уваги ані владі, ані бізнесмені, ані дженікажі. Більшість російських працівників медіїв не має нічого спільного з цього роду зв'язками. То szczególnie ważne dla zrozumienia możliwości podejmowania problemów etycznych. Poza tym, dziennikarz czuje się pozbawiony ochrony przed pracodawcą czy państwem. Tylko w czasie ostatnich kilku lat w Rosji zniknęło kilka dużych kanałów regionalnych. Co więcej, problemy gospodarcze doprowadziły w ostatnim czasie do zwolnienia znacznej liczby dziennikarzy pracujących w licznych redakcjach. Друга істотна увага. Історично велю російських дженікажів прийшло до заводу в окреші бужливих приймян політичних. В лятах 90-х, а навіть на початку 21-го віку, лончили вони свою діяльність заводову з працем агітаторів в велю кампаніях виборчих. Працювали над артикулами рекламовими і помислами, за які безпосередньо або посередньо платили кандидати. Поза тим, скомплікований окрес початку лет 90-х вимагав від дженікажі пошуківання найбільш незвиклих форм заробкування. Наприклад, певен заклад менсно-вендлярський мог заплатити кілбасом або шинком за матеріал виданню відомості. Іншими словами, велю російських дженікажів знайшло застосування для ідеї безпосереднього зв'язку свого доходу і розміщення акцентів під час приготування матеріалів. Найліпший такий спосіб мислення проявився в праці панствових шльотків масового приказу. Владза плаче і нажуться трещі. То значить, що націск і вплив урядників на політику редакційну сон легітимізовані, а одночасно вважано сон за нелегальне, гдиж російське уставодавство формальне того забрання. Третя увага. Останні видаження політичні по першій кризі з українській допроводжили до острого уполітичнення дженікажі. Стопньово дженікажі прикшталчили ще в агітаторів, сприяло тему експортова активність російських лідерів. То значить, ситуація, коли головні проблеми політично-господарчі панства зв'язані з видаженнями за границю. Овстан речі помог впровадити до середовиська дженікарського поєнча «війна інформаційна». Та війна проводзона є з силами зевненчними, це дає можливість резигнації з засади плюралізму в праці дженікажа, а в консеквенції чині з нього репортера фронтового. Радикалізація дотичить віншощі і міншощі, заровно тих, хто нахальні пропагують курс жонду, як і тих, хто позостають верні вартощам ліберальним. Дженікажі не встидзанчим учаснічить в рожнего родзаю акціях політичних, чинянць собі навзаєм зажут о приналежності до пошчигульних обозов. В тих варунках нормом є заангажування і вартощування.
І зараз хочав би прийти до головного темату. Зараз, може, буде візуальна несподіванка, то, може, спробую то зробити. Але не знаю, чи лише. Отак, добре. Медіа сполучнищово почали активно розвіювати в Росії в другій половині першого десятиліття 21 віку. Вовчас появилася січ, російська січ ВКонтакті, наступні до краю почали проникати Фейсбук і Твіттер. На початку медіа сполучнищові були трактовані через дженікажі тільки як нажендже розривки. Це вінці. Некоторі редакції в тим каналу о засінгу федеральним старалися ограничити співпрацівникам доступ до соціал медіа. Навісом мовленц, шибко зрезигновано з тієї практики. Втеди нарація в медіах сполучнищових не виходила поза рами контактів особистих. Юж в чонгу тільки лят соціал медіа зачали прикшталцяти в нажендже діяльності заводовій. Оказалося, що нові засоби електронічні дають огромні можливості пошуківання інформації. Тен етап можна назвати етапом бадавчим. Вінц по 2010 року в січах сполучнищових появляються мільйони росіян. Достępні стають фотографії, матеріали відео, чати, номери телефонів, адреси почтові. Дженікажі проводять спеціальні професіональні вишуківарки. Опрацьовані са цілі стратегії комунікації з джерелами даних. Навісом мовленц, практично одразу появляється квестія презентації самих дженікажі в медіах сполучнищових. Етап бадавчий творив ілюзії безпеченства, послугуючи язиком Дюрінмата, обсервуючий обсервація обсерватора обсерваторів. Давало то можливість свободного вираження своїх опіній. Як чин єднак оказало, обсерваторів може бути нескінченні вілі. На агенді зналязвуючи квесті етики заводовий і корпораційний. Прикладово, один з знаних російських дженікажів втратив працю по публікації на своєму профілю здання. Юж давно можливим окармінню меви. То божешило то здіянчу з церемонії вручення нагороди прокуратури Генеральної Росії. Прокурор Генеральної Росії ма назвисько Чайка, чилі Мева. Іними словами, медіа сполучнищові дуже швидко перестали бути пресеченням вольності. Неочікувано оказалося, що дженікажі навіть в стрефі контактів приватних повинні заховуватися осторожні і бути вірні засадам етики заводової. Латво заложить, що самі границі етичні в тим випадку були дуже розмиті. Часто підіймовано тема реляції з конкретними урядниками, тема розвою бізнесу. Огульні опіні політичні і позаполітичні не були приймовані остро і найчастіше були ігноровані. Вілі змінив окрес політичної ворогощі, зв'язаний з кризисом українським. Збіглося то в часі з бужливим розвоєм медіїв сполучнищових в Росії. Можна припущати, що сам кризис в певному стопню прийняв розвойові медіїв сполучнищових. Ограничені можливості публічних виступень політичних принесли дискусії до присвячення віртуальній. Власне, в тим окреші поновні під'єнто квесті так званий етики корпораційний. Вілю активних дженікажі станело перед питанням, в якій формі можна виражити свої погляди в присвячені соціал-медіа. Отварті сонди на темат офіціального пункту відзення грожили санкціями зі сторони керівництва. Єдність корпораційна мала бути важніша від справедливості. Появилася рівніш квестія реакції на інформації в медіах сполучнищових зі сторони потенціальних працедавців. Редакторі начальні і їх застемці почали приглядати вписи кандидатів перед їх прийняттям до праці.
появилися чорні листи, люпстоп-листи, де уміщено збит активних редакторів. Реляція між виповіджами дженікажа та офіційним курсом стала ще важливим критерієм підйомчих конкретних децизій кадрових. Подобна ситуація склонила велю дженікажі до вибору стратегії мімікри в медіах сполучнищових. Це до засади означає слабу активність і отварте пшещення. Виповіджі о максимально нейтральному характері. Праве цілковіто резигнацію з коментажі, пошвінцьоних важним видаженням сполучним. Дженікажі підкрещляють, що скупляючи на механічним, безкритичним виконуванню обов'язків заводових. Стараючи вони мінімалізувати омовлення квесті службових в медіах сполучнищових. Рівніш можуть появити виповіджі і коментажі, які зупевні пшечен поглядом їх автора. Дженікажі са визвані до підкрещення лояльності вобіць офіційної позиції редакції, найчастіше, коли ході о стосунок до політики жонду. Кризис політичний допроваджував до радикалізації дискусій в медіах сполучнищових. Назвав би то ефектом попуді. Především для того, що та радикальна комунікація в вільних випадках імітує неможливі реляції в реальному світі. Ніхто ж дженікажі почали активно і стосунково остро виповідатися в пшещенні сполучній. Дотичило то і сторонників, і пшечівників політики жандової. Вчорого випадків дженікажі донжили до використання кон'юнктури до збіччя додаткового капіталу сполучного, в розумінні П'єра Бурдьо. Вони творили спеціальні сторони в соціал-медіях, де активно омовляно і коментовано видаження політичні. Наприклад, керівництво одного з невеликих каналів телевізійних почало проводити активну кампанію пропагандову в медіах сполучнищових. Ходило о безворонкове попарче політики Росії на Україні. То мало на цілю скористання з можливості отварчої філії каналу на Кримі. Активне учасництво в омовлянні видажень політичних, користуючись з хасел і ясних взорців, видавалося єдиним зі способів розвою кар'єри. Радикалізація виповіджі то провокації, особисте оскарження, іронія, жонглування чинниками історичними. Чорні листи і вижицення за знайомих стало ще повшехним з'явиськом в пшещенні медіа сполучнищових. Парадоксально, в середовіську дженікарським не завжди появилася подобна радикальна дискусія на пойомі реальних редакцій. Є ще одна форма існення в пшещенні сполучній, назвав би її стратегією гв'язди морської. Полега вона на вилонченому шлідзенню з'явиськ в соціал-медіа. Подобні стратегії чимачим велю редакторів начальних газет, станцій радіових і телевізійних. З єдної сторони, отримуємо вони доступ до інформації, в тим до коментажі співпрацівників, з другої унікають загруження компрометації в очах представників різних обозів політичних. Належить зауважити, що аналогічна стратегія може реалізовуватися як демонстраційна резигнація з реєстрації в медіах сполучнищових. Додам, що стратегія гв'язди морської є уваранкована також відчуттям браку перспектив активного удялу в дискусіях в рамках пшещенні віртуальній. Праця в прожандовій організації не вказує на погляди дженікажа. Представителі пшечівного обозу варунково назвав би тен обоз ліберальним, часто зажицаємо колегам кламство, ошуківання публічності, пропаганди. В відповіді можуть бути слышані зажути о праці на жеч західних спонсорів. Поза тим, найчастіше представителі медіїв
прорządowych zwracają uwagę na skrajny brak popularności alternatywnych publikatorów. W praktyce oznacza to brak możliwości znalezienia pracy przez dziennikarzy, który chce spierać się z oficjalną polityką. Poza tym praca w mediach regionalnych często stwarza iluzję możliwości zmienienia świata na lepszy. Kompromis w kwestiach politycznych powinien być kompensowany stosunkową wolnością w omawianiu problemów społecznych. Praktycznie oznacza to pełną podległość regionalnym urzędnikom i ich interesom politycznym. Media społecznościowe w znacznym stopniu tworzą iluzję dyskusji zawodowej i politycznej. Możliwość poinformowania o swoich poglądach w internecie, uczestniczenie w omawianiu spraw stosunkowo bezpieczna radykalizacja punktów widzenia w określonym stopniu oznacza złagodzenie realnej przestrzeni publicznej. Prezentacja poglądów w mediach społecznościowych może oznaczać indulgencję, która obroni dziennikarza przed zarzutem pasywności w dyskusji publicznej. Dziękuję. Wow. Thank you.